Пам'ять воістину легендарного головнокомандувача УПА Романа Шухевича з нагоди роковин його загибелі вшанували і на його малій батьківщині в селі Тишківці Городенківського району. Тут пам'ять про усю родину Шухевичів бережуть у музеї, адже саме з цією родиною пов'язана велика частина славної історії села. У селі Тишківці Городенківського району відбулися урочистості з нагоди вшанування роковин загибелі державного діяча, борця за суверенне існування української державності, головнокомандувача УПА Романа Шухевича. Цього дня біля пам'ятника генерал-хорунжому зібралися громадськість села та району, політичні діячі та представники влади, ветерани ОУН УПА, вчителі та учні місцевої школи, а також релігійні громади. Ми зібралися тут ще й для того, щоб кожен із нас зробив собі найперше для себе звіт, чи гідний я нашого славного українця, його помислам і устремлінням, чи все я роблю так, як хотів він, за те, що він віддав своє життя. Я думаю, що такий звіт потрібен найперше кожному з нас, а вже потім і громаді. Сьогодні 65 років по тому знову гинуть герої, знову ворог той самий, ворог той московський імперіалізм. Тільки ми маємо дуже добре розуміти, що ця боротьба не пройшла даром. І сьогодні боротьба за Україну проходить не тут, по теренах Західної України, як це було у 40-х-50-х роках, а боротьба за Україну проходить уже там, на сході України. І більшість людей розуміють, що Україна є, була і буде. Після панихиди учасники вечір реквієму відвідали музей родини Шухевичів, який поповнився новим експонатом – портретом Романа Шухевича, який подарувала художниця Уляна Василик.